Дуже багато розповідей та байок по шляхам від Києва до Дніпра та від Дніпра до Києва. Як же краще їхати, там є два шляхи, то сьогодні ми робимо огляд траси від Решетилівки до Дніпра. І саме в цьому відео я скажу, яка траса гарніша, бо саме в Київ я їхав іншою трасою, то в цьому відео ми вже вирішимо, куди краще їхати до Києва чи з Києва до Дніпра. Поїхали! Ну, від Решетилівки до Дніпра я їхав десь перед війною. Цієї розв'язки взагалі не було. То зараз ми тестуємо цю дорогу саме з цієї розв'язки. Їдемо до Дніпра, бо кажуть, таке твориться, що люди колеса гублять, поки доїдуть до Дніпра від Києва, саме від Решетилівки. Тільки ми бачимо, до кінця тут дорога не зроблена. Тут була розмітка, а тут вже бетонка пішла, але по центру, бачите, немає ні стопчиків, нічого. Головне, щоб ям не було, а там ми будемо дивитися. І, до речі, їхали ми з Києва, дорога більш-менш нормальна. Єдине, після Пірятина починаються ямки такі поодинокі, і багато, і вони такі глибокі. То там треба пильнувати, не так, що на розслабоні ви їдете від Києва до Решетилівки, там немає ям. Ями є, треба їх оминати, хоча інколи там ще роблять саме ремонт дороги. Небагато, але роблять. Так, от бачите, от прямо у нас іде дорога, яка повинна була бути, вона не дороблена. І ми з'їжджаємо на об'їзну. Ми проїхали 3,5 кілометра саме по об'їзній. І ось ми виїжджаємо саме на бетонку. Ось якщо б ми перед Решетилівкою повернули і їхали через Решетилівку, то ми б виїжджали, от справа дорога, ми тут би виїжджали. А так, ось ми виїжджаємо на трасу Решетилівка-Дніпро. Показує, що нам їхати 166 кілометрів, 2 години 40 хвилин. Поки що, тут все зроблено. Гарна дорога. Хтось казав, що там плити якісь бетонні піднялись там і так далі. Ніхто не каже, що тут моноліт, тут нема плит. Тут все монолитом заливалось. То тут не може бути, я гадаю, щоб десь бетон піднявся, десь опустився. Питань зараз по дорозі немає. Їдемо. Як ви бачите, на усьому шляху є недостроєні відрізки. Це тому, що коли війна почалась, то будівництво траси Н-31, а це траса Н-31 національного значення, то будівництво було заморожено, на жаль.
Тут наліво пішло на Полтаву, направо пішло на Кременчук. Ну, ті 40 кілометрів, що ми проїхали, хочу вам сказати, що взагалі дорога нормальна, але є невеличкі ямки, є на стиках, верніше це не стики, це технологічний розпил бетона для того, щоб коли він нагрівається, розширюється, коли остиває, сужується і щоб він не тріскався. І саме ось на цих розпилах, особливо поперечних, є обломки, обламується він. І виходить, що обломки такі, є і ямки, тут питаються, я дивлюся, смолою його позаливати і звичайним асфальтом замазати, але, ну, чесно кажучи, на цю дорогу давали, ну, вроді 50 років гарантії. І робили цю дорогу, основний підрядчик у нас тут був компанія «Анур». Це турецька компанія. Тут і інші підрядники були. Я коли огляд робив, я там казав, що тут різні, там хто що робив. Але основний це «Анур». І вони дають 50 років. Ну тут пройшло 5 років. 5 років і, ну, за 50 років воно повністю розвалиться, я вам чесно скажу. А так, ну, несерйозно. Чи щось не дотрималися якої технології, чи вони перший раз робили саме з бетону, ну, не знаю. Ну, тут ми проїжджаємо, тут теж недороблений міст, але тут все добре, все добре. Ми проїхали всього 74 кілометра за 50 хвилин. Тут у нас вже бетонка закінчується. І у нас починається вже тут Дніпропетровська область. А їхали ми зараз по Полтавській, щоб ви знали. І чому вона закінчується? Вона повинна бути ще далі, правіше, от по полям, от там вона повинна бути. І десь кілометрів через там 20 вона повинна зустрітись з дорогою теж об'їзною, яку робили зі сторони Дніпра сюди. Але, як я казав, що з початку війни все заморозили і нічого не будується. А так ця дорога так зроблена по плану, що вона не проходить через населені пункти. Ось вона повинна бути аж туди йти, от туди, і там десь зустрінеться. А ми зараз з'їжджаємо. Ось у нас Дніпропетровська область славетна своїми дорогами, якістю. І казали, що саме от тут і повинен початися треш. Але от я з самого початку дивлюсь, і тут у нас свіжі латки. Ну, може тут і залатали вже. Зараз будемо дивитись. І ми, до речі, повинні виїхати на оцю дорогу, яка будувалася зі сторони Дніпра, щоб не їхати там через Петриківку там, і так далі. То якщо вона там відкрита, то буде супер. Якщо ні, то прийдеться їхати через населені пункти. Але ви сьогодні побачите, потрібно їхати туди на об'їзну, чи вона закрита. А так, бачите, напливши асфальт, свіжий ямочний ремонт, і тільки що ви бачили, яма по центру стоїть. Ну, 20 ям залатана, одна яма не залатана. От скажіть мені, Укравтодор Дніпропетровської області, ну ви ж перевіряєте якість і задайте питання своїм робітникам, чому вони залишають одну-дві ями на відрізку, і це все порте. Ось, опять яма.
і все залатано. Все гладесенько залатано, яма, блін. Одна яма на кожні 10-20 метрів, вона стопудово є. Ну, воно ж одна яма і вся ваша робота на смарку. Тому що всі будуть казати, срала мазала, а не залатали. А якби залатали кожну яму, казали, от вам молодці, там, зробили ямочний ремонт, дуже якісно. А так ось, постійно одна-дві ями вона є. А так ви бачите, все залатано, все суперське. Але ну є ж, блін, ложка дьогтю. Ну, я б погнав би і сказав би, перероблюйте, замазуйте оце все. От завжди добиває, от, роблять шахматний ремонт, називається, блін. Латання оце все. Ой. Ну, тут недовго музика грала. Бачите, тут одну часть ямочний ремонт зробили, а там нафіга. Можна і по одній їхати усім. Я вже забув, що це за населений пункт. Напишіть у коментарях, щоб Укравтодор знав, де це треба дороблювати. Я догадаю, далі буде веселіше. Ага. Супер. Супер-пупер. Ну тут реально вночі, якщо їхати, то можна так летіти, що і машина вся пополам розірветься. Ми проїхали 7 кілометрів від знаку початок Дніпропетровської області. Ямочний ремонт ви бачили який, де не зроблено. І тут ось наші благодетелі. Благодетелі роблять ремонт. Да. Ну, з такими силами ми дуже довго будемо тут робити ремонт, до слідуючої зими, мабуть. Тут таких 10 розрахунків повинно стояти. І, зараз ми ж будемо їхати, вони походу оттуда йдуть і латають усе. Так? Да? Тобто ви бачили, латають. Ну, ладно, вони походу зараз латають одну частину дороги. Тут не залатана, вони назад будуть йти, будуть латати. Ну добре. Ми їдемо зараз по Царичанці. Ну, тут ямочний ремонт у нас в шахматному порядку. Ну, або з одної сторони зробили, ну тут такі ями є, ну, щоб просто. Тут дуже пильнувати потрібно, бо вскочити, ну, розріже колесо 100%. Ось візитівка Царичанки, церква така гарна, небесного кольору. І тут ями у нас. Красота, лепота.
наступний населений пункт, який йде відразу від Царичанки. Тут видно, що дорогу робили і роблять. Ну, як завжди, тут міст, от ми якраз зупинились, тут міст. Це вже не Укравтодор робить, а Будміст, як то там. І ось воно так і залишиться, оцей міст, не зроблене дорожне покриття. А тут ми бачимо, що повністю, причому капітально роблять, зняли асфальт, не ямковий ремонт, а повністю постелений. Ну, тут така пробочка, мабуть, зараз і роблять там. Ну так, чому б так не робити? Всі ж знають, що ямковий ремонт, він економічно невигідний. Він економічно вигідний тим, хто його постійно робить. Бо його можна вічно робити, ці ями. Ти їх залатав, через місяць пломба випала. Іди сюди. І отак нормально присідають на грошах і роблять суто ямковий ремонт. Бачите, з правої сторони вже фінальний, фінішний слой асфальту, а ми їдемо ще по середньому. Ну, я би товщину більше, звісно, робив би, ну, їм відніше. А так, дуже гарно, дуже гарно. І знову у нас 100 метрів зроблено, далі опять не зроблено. Почати запис відео аварійної ситуації. Що тут? Самі робітники і розрубали колесо на своїй же дорозі. Анекдот. Запис завершено. Чи ні? Чи це Шарова? О, ось знову роблять. Ну хоч десь роблять, вже гарно. Ну, техніки багато, хочу вам сказати. Багато нагнали техніки і бачимо, що все робиться дуже гарно. Дуже гарно. Так, ось дивіться, отут ми звертаємо праворуч. Праворуч, хоча навігатор вам показує прямо їхати. Ну, я рекомендую їхати сюди, бо бачите, ми вже потрапляємо на гарну дорогу, яка зараз переходить на нову трасу Н-31. І вона в гарному стані аж до Дніпра. І зараз подивимося, відкрита вона чи ні. Оця дорога, що ми їдемо, вона називається Т-0412. І ось, бачите,
От розв'язка, це віадук. І от наліво це йде в сторону Дніпра. А направо це недобудована частина. Я вам показував, куди вона повинна вийти, для того, щоб з'єднати трасу Н-31. Ну, зараз, бачите, вона відкрита, тобто тут їздять, все добре. А то прямо пішло через населені пункти, і люди кажуть, що там зовсім все розбито. То не потрібно їхати прямо, а виїжджайте от на трасу Н-31, саме нову. Ось. І якщо ви їдете у Київ з Дніпра, то ви там їдете з Дніпра, Партизанське, і прямо там буде кільце на Петриківку направо буде, а ця дорога прямо. От їдете по цій прямій дорогі і до упору вправо потім уходите і виїжджаєте на цю. Ну, хочу вам сказати, що ми по поганій дорозі проїхали приблизно 30 кілометрів. 30 кілометрів, але тут проблема в чому? Тут тянучка, тут населені пункти, і ви сильно не погазуєте тут, тому і не вскочите в якусь яму так сильно. Але якщо буде вільно, то ви будете швидше їхати і більше у вас варіантів вскочити у яму. Так, якою дорогою краще їхати? Ось я в Київ їхав з Дніпра через П'ятихатки, Олександрію, Знам'янка. І от зі Знам'янки до Сміли оце трешовий відрізок. Тож нам його 100% треба проїжджати зі Знам'янки до Сміли, а від Сміли ми їдемо вже просто до Києва, там гарна дорога. І цей відрізок 80 кілометрів плохої дороги. Але саме треш – це перші 40 кілометрів. Там все залатано, але теж там, як я кажу, це шахматна дошка з ямами. То ви можете влетіти там в яму. Там вільно, нема пробок, і ви так навалюєте, потім раз і ями. Раз опять все залатано, опять ями. І влетіти дуже легко. Якщо брати кількість ям на кілометри, скільки, то саме дорогою до Сміли, там ви довше будете їхати саме по ямам. Якщо через Решетилівку будете їхати, то менше по кілометрам, але тянучка і по часу практично те ж саме йде. Але ви бачили, що дорогу роблять, то я гадаю десь через місяць, а зараз початок квітня 2026 рік, то я гадаю до кінця місяця і вигідніше буде їхати через Решетилівку. Тому що від Знам'янки до Сміли там ту дорогу 100% робити не будуть і ніколи там не робили капітально. Там чисто ямковий ремонт іде. То я рекомендую їхати через Решетилівку. Але кому там хочеться проїхати іншою дорогою, їдьте через Смілу, але повільніше, там потрібно цей відрізок їхати. Ну і теж таким критичного такого сильного, такого немає. Але так, щоб для машини було легше, через Решетилівку їдьте. Ну, нам до Дніпра показує 60 кілометрів, приблизно 1 годину, ну це по місту тут їхати. То в принципі ось така дорога, вона йде до саме
лінії розмежування міста Дніпро. То якщо вам було цікаве таке відео, підписуйтесь на канал Мотолайф, ставте лайк та бийте у дзвіночок. По можливості буду показувати вам різні дороги, якщо десь буду їздити по справам. А так, до зустрічі. Бай!